Ранок на селищі Новому сьогодні традиційно почався з обурень біля зупинки. І з початком навчального року черги тут збільшились у кілька разів. Хіба це можна такого? Наш в автобусі не можна, а тут стоять ще два часа можна. Хвилюється, чи встигне на першу пару студент Максим Шкрябін. Аби заздалегідь зайняти місце в черзі, на зупинці юнак прокинувся близько шостої. І мені треба на 8 годин. Як думаєш, чи встигнеш? Не знаю. Думаю, що так. Я чекаю десь уже більше вже 30 хвилин. На селищі живе близько 200 школярів, які навчаються за межами селища. Для них запустили додаткові рейси о 7:15 та о 8:30. Назад школярів забиратимуть о 14:00. Проте батьки побоюються, на додатковий автобус до селища їх діти не встигатимуть. В школах заканчиваются уроки в разное время, ну, то есть, как бы, на сейчас это, да, действительно, в разное время, количество уроков у детей разное, и вот, например, добирание назад детей сейчас будет крайне неудобным, я лично не рассчитываю на то, что мой ребенок будет успевать на школьный автобус. Аби не спізнитися на свій перший урок в педагогічному ліцеї, Арсеній Копотієнко теж прийшов на зупинку завчасно. Перша пара почнеться о 8:00. Зазвичай треба десь близько 40 хвилин їде автобус від кінцевої до кінцевої в центр аж. Ну, зараз через черги приходиться ледь не по годині, півтори чекати для того, щоб сісти. Тому добре, що пустили хоча б якийсь до місця добратися автобус для учнів. І прийшлося стати близько 6 години, щоб туди добратися, дійти. Перший автобус для школярів заповнився пасажирами лише наполовину. На зупинку площа Богдана Хмельницького прибув о 8:02. Аби не витрачати часу, з Арсенієм спілкуємося на ходу. Наскільки вже запізнюєшся? Уже на 10 хвилин приблизно. Яка в тебе перша пара і чи вимогливий викладач? Перша пара у нас буде зараз математика. З викладачами тільки сьогодні познайомлюся. Чи хвилюєшся? Так. У результаті Арсеній все ж таки запізнився на 13 хвилин. Аби діти не спізнювалися на уроки та змогли комфортно повернутися із занять додому, графіки руху додаткових автобусів коригуватимуть, запевняє заступник міського голови Олександр Вергун. О 14 годині заплановано в зворотньому напрямку з міста до селища Нового відправлення одного рейсу. Якщо завантаженість цього автобусу буде повністю по сидячих місцях і деякі діти не зможуть поїхати додому, то з завтрашнього дня графіки будуть підкориговані, в зворотньому напрямку також буде два рейси. Автобуси на цей маршрут запровадили МАЗ-206 з кількістю місць для сидіння 27 місць. Усього в Кропивницькому пустили три додаткових рейси. Окрім селища Нового, школярів забиратимуть автобуси із Лелеківки та Старої Балашівки. Анна Гончаренко, Валерій Клюєнко, телевізійні новини, CBN. У масках та з дезінфекторами розпочали навчальний рік школярі у Кропивницькому. Лінійку у шостій школі провели лише для першокласників. Батьки, залишайтесь на місцях та проведіть своїх діток оплесками, гучними на самий вдалий рік навчальний. Учні початкових і старших класів до школи заходять через різні входи. Дзвінки у школі відмінили, кожен клас має свій розклад. Учні перших, четвертих класів приходять в школу на 8 годину, п'ятих, дев'ятих класів на 8:20 і старшокласники приходять на 8:30. Таким чином ми убезпечуємо те, що діти не скупчуються в проходах, в коридорах, коли приходять до школи вранці. На уроках усі школярі сидять без маски. А от на перервах учні п'ятих-одинадцятих класів повинні бути в масках. Це їхні маски, вони приносять з дому. І так само ми попередили дітей, що відповідно, яка кількість у них уроків, скільки вони будуть знаходитися в школі, вони мають кожні 3 години міняти цю маску. Мама першокласниці Катерина Падурець розповідає, особливих витрат на засоби індивідуального захисту не робили. З 1 по 4 клас маски не потрібні. Вони сидять окремо в кабінеті, до них приходять вчителі, вчителі одягають маски. Антисептики і вологі серветки антисептичні, і звичайні вологі серветки – це ми закуповуємо. А так проводжали своїх першокласників батьки у школі номер 4. На вході їх зустрічали вчителі. Першокласникам видали бейджики. Якщо ті заблукають у коридорах школи, інші викладачі повернуть їх до класу.
годину тримає. Потім у дітей розпочався перший урок. Після другого поверхні парт продезінфікували і видали першачкам сніданки, печиво та сік. Вчителі уроки проводять у масках. Приміщення у закладах після занять дезінфікуватимуть. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, Катерина Савінова, телевізійні новини СБН. А от у Поміщнянській школі номер 3 перші уроки для школярів провели просто неба. Зелених класів на території закладу облаштували 4. Парти для учнів виклали у напівколо, одну для вчителя – посередині. Займатися на свіжому повітрі будуть за бажанням учнів і з урахуванням розкладу. Уроки проводитимуть за сприятливих погодних умов. У нас в одній зі шкіл зелений клас був відкритий до ще до 100-річчя від дня народження Сухомлинського, тому що зелений клас – це одна із його ідей. А в цьому році у зв'язку з пандемією і необхідністю проведення уроків на свіжому повітрі ще були додатково облаштовані 3 зелених класи. Будуть можливості для максимального перебування окремих груп дітей з метою недопущення їх контакту з іншими класами, з іншими групами. Впав у колодязь 58-річний чоловік у Помічні Добровеличківського району. Там пробув 15 хвилин, впав туди випадково. Із колодязя чоловіка витягнули рятувальники за допомогою мотузки. Гроші замість пакунків малюка будуть отримувати породіллі області. Новий механізм видачі одноразової допомоги офіційно запрацював від сьогодні. Грошова компенсація складає 5 тисяч гривень. Її даватимуть тоді, як в області закінчаться бабібокси. Їх вистачить ще на тиждень. Кошти надходитимуть на спеціальні картки Приватбанку. Їх уже почали видавати. Грошову допомогу можна буде витрачати у спеціалізованих магазинах на дитячі товари протягом 12 місяців. З цієї картки можна буде звернутися до торгівельної мережі, яку визначить Мінсоцполітики, оприлюднить на своєму сайті, і купити там дитячі товари. Лауреатів обласної педагогічної премії імені Сухомлинського визначили на Кіровоградщині. Із поміж 15 претендентів конкурсна комісія обрала 4 кращих педагогів області. Це вчителька із Бобринця Наталія Бібік, керівник Центру льотної академії Національного авіаційного університету Юрій Ковальов, директорка обласного центру дитячої та юнацької творчості Ганна Суркова та учителька історії зі Знам'янки Світлана Філіпова. За даними синоптиків, у середу, 2 вересня, переважатиме малохмарна погода без опадів. Вітер східний зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області в день температура повітря становитиме від 31 до 36 градусів тепла, вночі 13-18 градусів із позначкою «плюс». У місті Кропивницький в день повітря прогріється від 33 до 35 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 14 до 18 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.